Триатлон після кількарічної перерви повернувся до Черкас. Щоправда, цього разу у дещо скороченому вигляді. Нарешті великий триатлон повертається в Черкасах. І моя мрія – зробити Черкаси столицею українського триатлону. Сьогодні до нас приїхали представники з 9 областей України, а взагалі триатлон розвивається в 14 областях України. Залежно від вікової категорії, учасники долали різні дистанції. Так, дорослі змагалися у бігу на 2,5 кілометри та пливли 1 кілометр. Натомість юніори бігли 1 кілометр та пливли 300 метрів. У змаганнях чоловіків перемогу здобув лідер черкаського триатлону Олексій Сюткін. Він випередив кіровоградця Святослава Цвіткова та дніпропетровця Дмитра Маляра. Вдало виступили господарі серед жінок та дівчат. У змаганнях жінок перемогу здобула Вікторія Завгородня. Третьою тут фінішувала Дарина Фетченко. Серед 15-17-річних дівчат перші два місця посіли Марія Тузовська та Діана Пащенко. А серед хлопців третій результат у Максима Климовича. Я сподіваюся, що вже в жовтні ми зможемо провести змагання з триатлону на нових реконструйованих дорогах нашого міста. І до нас приїдуть спортсмени не лише з України, а й з інших країн Європи. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Спорт.